Добрий день, дорогі друзі, шанувальники каналу «Півоні. Все про них». Я Надія, і сьогодні я розкажу вам про таку доволі цікаву інтродукцію Френка Муца. Ну, правильно, Франк Муца. Це один з небагатьох його культиварів, у нього всього 3 зареєстровані піони, і це Люа Орлін. Колір передається дуже вдало, подивіться, який він рівний цей колір, це дуже гарна квітка. Ось, і тут дуже багатько коралу, ось так виглядає загостреним у нього бутончик, прямо з носиком. Ось так він у напіврозпуску. Це прекрасне доповнення до саду, тому що дуже міцні стебла і не полягають вони, і дуже гарно тримаються. Ось так коротенько ми знали з вами про Френка Муца і знали сьогодні про один з його шедеврів, з трьох, всього з трьох, які не так легко дістати. І це Люа Орлін. Ось так. Я Надія була з вами.